На Борщагівці обладнають сучасний парк на 33 гектарах лісу, який знаходиться поруч із Софіївкою. Про це в ефірі «Правда тут» розповів керівник Софіївської Борщагівки та кандидат в голову ОТГ Олесь Кудрик. Те, що можна в парковій зоні зробити, ми зробимо для відпочинку людей. Ми маємо ставки на даній території, каскад ставків від Софіївки, Петропавловки, каскад ставків, які вже в нас ми до одного проєкту приступили, до очищення ставу. Берегової лінії, берегова лінія з доріжками, пішохідними доріжками, спортивними площадочками, де люди могли відпочивати і купатися літом. Пообіцяв Кудрик.